Добрий день, друзі! Що ми знаємо про молодих талантів з U21 та U19? Кількість матчів, кількість голів, кількість асистів, ну і це практично все. Але з нового року аналітична платформа InStat робить просто прекрасні звіти про гру молодих талантів з U21 та U19. І не лише у текстовому форматі, а й у форматі відео. Тепер ви можете пильнувати за майбутніми зірками українського футболу на власні очі. Сьогодні за допомогою InStat ми проаналізуємо гру найкращих футболістів чемпіонату U21. Ну а ви ж, друзі, пам'ятаєте, що в наших партнерів компанії Parimatch є крута акція – 100% страхування у разі невдач. Не виграєте – вам повертають кошти. Зазирайте у закріплений коментар і там шукайте деталі акції. Починаємо з найкращого бомбардира молодіжної першості Владислава Ваната. Нинішнього сезону нападник «Динамо» демонструє просто 100% результативність – 21 гол у 21 поєдинку. Великий матеріал про Ваната ви могли подивитися раніше на нашому каналі. Якщо ж ні, то підказка у правому верхньому куті. Як же грає Ванат? Його сильні якості – це перш за все швидкість, чіпкість та пошук вільних зон. Вражає гольове чуття. Нападник «Динамо» дуже часто опиняється у потрібному місці в потрібний час. Саме це й допомогло йому у надважливому матчі проти «Шахтаря». Завдяки дублю Ваната кияни перемогли принципового суперника і відірвалися у турнірній таблиці на 5 очок. Майже усі голи Ваната з меж штрафного майданчика. Але не можна сказати, що цей форвард діє виключно там. Ваната часто можна побачити на фланзі та в глибині, особливо під час розвитку власних контратак. Таким чином нападник звільняється від опіки центральних оборонців. Ну а про що ж говорять основні цифри InStat? В середньому за матч Ванат б'є по воротах 3 рази. Це доволі високий показник. Владислав класно знаходить моменти для удару. Точність доволі непогана – 50%. Що стосується XG – показник очікуваних голів, то у Ваната він аж у 2 рази вищий, ніж у Артема Бісєдіна. Так, рівень у молодіжній першості абсолютно інший, але порівняння цікаве. Середня кількість передач у Ваната за матч – 12, а точність – 71%. У єдиноборствах треба додавати лише 33% виграних. Це при середній кількості 19 єдиноборств за матч. Сезон у молодіжній першості складається для Ваната дуже вдало. Схоже, звання найкращого бомбардира чемпіонату від нього вже не втече. Але багато хто чекає на перевірку цього форварда вже в УПЛ. Можливо, ще у цьому сезоні. Другим у списку бомбардирів молодіжної першості є нападник «Шахтаря» Богдан В'юнник. У 8 матчах U21 забив аж 15 м'ячів. Особливо виділяється пентатрик в матчі з Олімпіком. Богдан вже може похвалитися 2 поєдинками в УПЛ. Ну і ще виходом на 1 хвилину в матчі з Реалом у Лізі чемпіонів. В'юнник привертає увагу не лише результативністю у молодіжному чемпіонаті. Його не можна назвати габаритним нападником. Головна чеснота Богдана – швидкість. Цей форвард добре пропонує себе, відкривається між лініями та може розкрутити суперників на дриблінгу. Богдан вміло знаходить позицію для удару, звідси і така кількість. За даними InStat, в середньому за матч Богдан 3 рази пробиває по воротах. Кожен другий удар – точний. XG також доволі високий, в середньому 0,79. Це більше, ніж у Жуніора Мораєса. Але програє Богдан Мораєсу в іншому компоненті – кількості боротьби та відсотку виграних єдиноборств. У Богдана цей показник тримається на рівні 9 єдиноборств, а у Жуніора – 13. В'юнник чудово вписується у систему Шахтаря. Тому доволі дивно, що молодому нападнику давали так мало часу в першій команді. Луїш Каштру бачив заміною Мораєсу номінального вінгера Фернандо, а не молодого нападника Богдана В'юнника. У трійці найкращих бомбардирів чемпіонату U21 є ще один динамівець – Вікенті Волошин. Цікаво, що Вікенті не форвард. Він – атакувальний півзахисник. Мірча Луческу брав його на зимові збори. Йому вже 20, тому саме час підтягуватися до першої команди. Хтось називає Вікентія другим нападником, хтось – типовим плеймейкером. Не можна сказати, що це копія Буяльського чи Шапаренка. Скоріше, щось середнє. Так, Волошин чимало забиває у нинішньому сезоні, але він ще й дуже часто відповідає за просування м'яча вперед. Вікенті нерідко опускається, пропонуючи себе.
і далі розганяє атаку, яка завершується або ударом, або передачею на нападників. Взагалі у Волошана дуже хороша ліва. Він б'є і б'є часто. В середньому 4 удари за матч з точністю 50%. Вікенті виконує більше передач, ніж той такий Буяльський, але менше, ніж Шапаренко. Подібна ситуація і з обведеннями. В середньому 3 спроби обведення за матч з високим відсотком успішності. Часто вступає у єдиноборства та виграє 54% з них. Дуже високий показник як для гравця групи атаки. Цей гравець в дитинстві був лідером, виділявся дуже сильно серед сверстників своїх. Уже был технически оснащен с детства, потому что определенную работу проделывал, много дополнительных занятий брал, то есть технически был оснащен, очень хорошо владеет левой ногой, но был медленный, и вот, может быть, не хватало ему трудолюбия. То есть, ну, каждому игроку нужно определенный пройти этап, чтобы понять, сколько нужно включаться, потому что когда ты маленький, еще в юном возрасте, ты играешь за счет своего таланта, за счет технической оснащенности. Но когда уже игроки все взрослеют, нужно вести единоборство, нужно перестраиваться быстрее, нужно активнее вести борьбу. Вот. Я думаю, что Викентию там нужно было немножко больше времени, чем другим игрокам, чтобы это понять. Но сейчас то, что я наблюдаю, то есть игрок перестроился, и он уже понимает, что каждую тренировку, каждую игру нужно играть на максимальных усилиях, його даними должен прогресувати. Георгія Судакова називають одним із найбільших молодих талантів Шахтаря. Йому лише 18, а його вже повністю притягнули до першої команди. У цьому сезоні в дублі він відіграв 5 матчів, забив 4 м'ячі. Судакову вже довіряють у першій команді, де він навіть відзначився дебютним голом. Судаков дуже технічний, добре бачить поле та володіє прекрасною передачею. Ну а удар, дивіться самі. Оскільки після нового року Судаков грав виключно за першу команду Шахтаря, то подивимося на його цифри в останніх поєдинках. Майже в усіх матчах він виходив на заміну. Одразу кидається в очі середня кількість передач – 31. І це при класній точності – аж 89%. Ударів – майже один за матч. Така сама кількість і спроб обведення. Цей хлопець вже підбирається до основної обойми Шахтаря. Ще один Волошин з Динамо. Його Мірча Луческу брав на зимові збори. Назару лише 17 років, але він вже стабільно грає за Ю-21. Він дуже швидко прогресує. Назар може зіграти як лівого вінгера, так і правого. Його гра – це швидка робота з м'ячем, дриблінг, простріли з флангу, зміщення в центр, передачі під удар. Нинішнього сезону він забив не так багато – 2 м'ячі у 12 поєдинках. Але вражає кількість асистів – 9 результативних передач. Про хорошу роботу з м'ячем та гострі передачі говорить і статистика Інстат. В середньому 33 передачі за матч при точності у 74%. Показник ключових передач також доволі високий. Але, як і у більшості креативних гравців, чимало втрат. Один із тренерів Назара, Ігор Костюк, також на цьому наголошує. Скоростний ігрок, якому потрібно пространство, який хорошо в ньому орієнтується, у нього хороший скоростний дриблінг. Ну і, як всі молоді ігроки, поки йому ще не достає стабільності, не вистачає. Тому що він часто заігрується, не завжди виконує те, що требує тренер. Тобто це ігрок, скажімо так, ігрок контратак. И когда есть у команды свободное пространство, то есть здесь он очень хороший, очень полезен. Єгор Ярмолюк – талант із Дніпра-1, який вже став рекордсменом. Єгор – наймолодший польовий гравець в історії УПЛ серед тих, які виходили у стартовому складі. На момент дебюту йому було лише 16 років. За цим хлопцем вже стежать європейські клуби. Ярмолюк – атакувальний півзахисник, який полюбляє діяти не лише в центрі, а й на флангах.
Класно працює з м'ячем, не боїться йти в дриблінг та нестандартно діяти в атаці. Постійно намагається загострювати гру. За інстатом у нього найбільша кількість передач серед усіх гравців, про яких ми говорили. І просто божевільний відсоток точності – 89. Додаємо до цього ключові передачі, середню кількість обведень і отримуємо дуже хороші цифри. Недаремно цьому хлопцеві вже починає довіряти Ігор Йовічевич. Друзі, а як вважаєте ви, хто із цих гравців стане у майбутньому зіркою українського футболу? Обов'язково напишіть про це в коментарях. І там же шукайте акцію 100% страхування у разі невдачі. Якщо помилились, то компанія Parimatch повертає вам кошти. Зазирайте у закріплений коментар, нам поставте лайк, підпишіться і, звичайно ж, залишайтесь на зв'язку із футболом. Parimatch – офіційний партнер національної збірної України з футболу. Разом ми зможемо все. Parimatch – заряджені перемагати. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті Футбол Хаб. Просто напиши в пошуку «Футбол Хаб» та переходь на сайт footballhub.com.ua.